І знову новини у файному ранку. Сьогодні о 4 годині 50 хвилин три бригади швидкої виїжджали на виклик у село Залісті Зборівського району. Там машина злетіла в обрив. До приїзду швидкої чоловік 1989 року народження загинув на місці. 29-річну жінку, двох дітей 2009 і 2010 року народження у важкому стані доставили в Зборівську лікарню. Молодша дитина у комі, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. І цієї доби працівники швидкої загалом в області 365 разів виїжджали на виклики і в Тернополі 160 разів. Госпіталізували за добу 33 людей, каже Вікторія Андріусі. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. Зокрема, до 16-ї години у Тернополі на вулиці Стуса, Кривоноса, Затишній, Наливайка. У Скалаті Підволочиського району, в селі Попівці у Почаєві Кременецького району, у селі Юсківці Лановецького району, у селі Соколів Бучацького району, в Нараєві Бережанського району. І до 17-ї години світла не буде у Скалі Подільській, Бордяківцях, Більше Золотому Борщівського району, у Збаражі, в селах Вікнини, Краснолісті, Шимківці, Озерна, Збаразького району, в селі Боків, Голендра Підгаєцького району і в селах Лошнів, Багатківці, Теребовлянського району, а також у Чорткові. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. О 22-й годині вчора виникла пожежа в житловій будівлі у селі Нараїв Бережанського району. Там загинула 77-річна жінка. Вогонь знищив перекриття будинку на площі 50 квадратних метрів. Полум'я загасили рятувальники, причини пожежі і матеріальні збитки встановлюють, повідомив черговий цивільного захисту населення Тернопільської облдержадміністрації Євген Ісків. І про новонароджених цієї доби в Тернополі, а їх є четверо, у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося двоє малюків, хлопчик і дівчинка, повідомила чергова медсестра Наталя Ятищук. А в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, на світ з'явилося дві дівчинки, повідомила акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. На цьому у мене все, ми зустрінемось з вами за півгодини.